Привіт-привіт, друзі! З вами пані Настя. І настав час трошечки порухатись. Давайте ми сьогодні згадаємо, як ви прокинулися зранку. А може ви дивитесь зранку і якраз час прокидатися і трошечки потягнутися. Давайте з вами потягнемось дуже-дуже добре в різні сторони. Як тільки ми встали з ліжка, це дуже корисно потягнутися і вверх, і в сторони, і підняти одну ручку, і іншу. І ось так добре потягнутися, розправити плечі і грудну клітину. Чудово! Ну а тепер, напевно, коли ви прокинулися, встали з ліжка, ви вмивалися. Давайте з вами спробуємо, згадаємо, як ви вмивалися. Ми намилюємо наше лице. Так, дуже добре, проминаємо від чола, починаємо. І опускаємось далі до наших щік. І не забуваємо про підборіддя і про наші губки. Ну і звісно, потрібно помити наш носик. Ось так добре поростираєте. Чудово. Так, ну і не забуваємо про наші вушка. Ось так дуже-дуже добре їх розтираємо. Наче миємо наші вушка. Так. Чудово. До речі, якщо ви не можете прокинутися зранку і вам дуже важко, і ви відчуваєте, що ви такі трошки сонні, то дуже добре буде порозминати ваші вушка і будете більш бадьорими. Так, чудово. Розм'яли наші вушка. А тепер переходимо до голови. Намилюємо голову. Так, трошечки. Ось так пальчиками рухаємо і робимо собі такий масажик. Чудово. Ну а тепер уявляємо, наче краплинки води, ось так по нашому личку стікають. Зробіть собі такий приємний-приємний масаж. Так. Добре. Ну і коли ви встали зранку і маєте гарний настрій, то потрібно посміхнутися. Усміхніться собі. Чудово. А тепер широку посмішку. Покажіть свої зубки. Є, чудово. Ну а тепер прийшов час почистити зубки для того, щоб вони у нас були здорові і білі. Та ми чистимо зубки. Відкриваємо ротик і уявляємо, що ми чистимо зубки. Потрібно губи розтягнути в широку, наче посмішку. Чистимо зубки. Чудово. Окей. Ну а тепер потрібно пополикати наш ротик, то ми набираємо води в наші щоки. І спускаємо повітря. Чудово. Ну і тепер ви бадьорі і готові до нового дня. Па-па!